Это не укладывается в голове, что вот это происходит рядом с нами, на тех улицах, по которым мы гуляли и радовались жизни. То есть это просто сюрреализм. Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, і за правилом доброго ремені. Вот 4 трупа, такое впечатление, что это семья, которая шла вместе. Пригадаю, з якого міста я чекаю на свої речі. Мені просто немає сісти, написати свою промову. Дедушка, вони остановилися, їх розстріляли. У мене немає дому. Прикинь, как это детям ломает психику. Это взрослым ломает психику, а представь, что с детьми происходит. Приїхали на першу локацію. Зараз ми стараємось об'єднуватись, допомагати усім людям, усім переселенцям, кому треба. Тут є представники громадської організації «Ми інші», а також РЕА. Прошу знайомство, так як це перше відео разом сумісне наше. Знайомтесь, представтесь, будь ласка. Скажіть. Олександр. Та Наталія, координатор центру. Розкажіть, це ваші об'єкти, які ви обслуговуєте, яким ви допомагаєте. Розкажіть, будь ласка, куди ми приїхали, які наші наразі цілі, чого ми намагаємось добитись? Ну, ми приїхали на Індустріалськ, значить, тут проживає більше ніж 1000 людей, із них 400 з чимось дітей. Значить, люди лишилися без їжі. Ми вже, в принципі, почали, я не пам'ятаю, десь приблизно в середині березня почали завозити сюди їжу. Значить, от вчора віддали очередний транш їжі. І от зараз підемо, подивимося, як це все роздається. І хотіли приїхати сюди для того, щоб побачити, як люди взагалі живуть, і поспілкуватися, подивитися, що до чого. Це перша локація на сьогодні. А до кого ми йдемо? Ми співпрацюємо з головою громади Новодністровська. Так, пішли. Наша головна волонтерка, яка головна. Яка це робить. І знову здрасте. І знову здравствуйте. Дивіться, це фасується. От вчора вони тільки були в нас, все забрали. Це були забиті 2 буса. Значить, їжа, дивіться. От. І от зараз, от що вони роблять? Це фасують, все роздають. Всім вистачило, хоч потрошки, але всім. Дуже багато людей, ніхто не допомагає. Ми постійно стучимося в двері, але нам ніхто не відкриває. Надіюсь, що це вже станеться колись. Хтось нам почне допомагати. От можете побачити, що тут робиться.
До 18 і проживання і харчування троєчка там. Вам потрібно суміш. Добре, зараз ми організуємо. Ага, це у вас тут так і зразу спальні ліжка зроблено, да? Да. А тут в цьому приміщенні проживають, так? Це тимчасовий пункт. Тут люди зупиняються тільки на одну ніч, і потім далі. Бували такі випадки, що зупинялися їм довше, але більшість на одну ніч. Тому що ви самі розумієте, це музична школа, умов для утримання, наприклад, як душ, такого немає. Ну, да. Кухні немає. А звичайно та ж. 1000 людей, ну більше 1000, так розумію, так? Да. Чи я попутав з цифрами? Ні, ви спутали. Близько 1000 людей, напевно, є в нас на обліку. Приблизно по тому, що ми бачили там навіть від пані Марини, це була інформація, що за 1000 вже перевалило. Ну, дивіться, у нас Це офіційна інформація, а більше ж є, які не вже реєструються. зареєстрованих 1200. Ще більше. 3600, це більше 3600, це ті, які були зареєстровані, тобто ті, які транзитом. І в самі такі гарячі дні, це у нас 6-9 березня, наші садочки приймали до 100 людей. Тобто ви можете собі уявити, який це наплив, а Ну, да. конкретно ця музична школа – це 30-40 людей. І, тобто люди дійсно самовіддано тут цілодобово приймали людей, і треба віддати належне, що нікому не відмовили. Саме елементарне, що могли харчування і якось організувати швидко ці місця для перебування. Ми розуміємо, що садочок, які це ліжка, ну малесенький. Тобто громада буквально там за лічені години зібрала ті всі подушки, постілі і так далі. Тобто з нічого, да, тобто мешканці настільки тільки закидали ми якісь повідомлення, що потрібно в чомусь потреба електрообігрівачі, чайники, все люди буквально одразу приносили. І це надзвичайно приємно, що громада згуртувалася. Готували буси на, якщо не помиляюсь, Миколаїв, в Київську область, в Харківську область. Збиралося буквально за півдня, було повністю завантажено, ще лишалося і вже залишали тут в музичній школі для того, щоб можна було наступні вантажі готувати. Так що ви кажете, що тут на день-два в більшості так, коли хтось приїжджає, щоб оприділитися, да? Поселити. Дивіться, в садочках, наскільки мені відомо, є люди, які прибули з перших днів, які взагалі лишилися без житла, без нічого, то вони продовжують тут проживати, поки не вирішено це питання. А в основному це якби, сам Новодністровськ, він транзитна точка, тобто повз нас через Греблю багато їдуть і багато кого застає, звичайно, комендантська година. Місцеві волонтери дуже організовані. Реально, от війна – це лакмусовий папірець, який показав кожен, хто на що здатний і що це за людина в принципі. Частина виїхала, ми їх розуміємо, звичайно, тому що безпека своїх рідних, близьких, це передусім. Осуджувати нікого не можна. Не знаю, наприклад, мені як депутату дуже приємно, що переважна більшість депутатського корпусу, в нас місто компактне, дуже чіткий налагодили зв'язок з мешканцями міста, тобто всі поряд готуються, підготували і по сховищах, підвалах прибрали це теж, тобто люди зрозуміли, що це необхідно і не чекали, поки їм хтось це прийде з боку зробить. Організувалися, зробили і тепер у разі небезпеки все ж таки, люди знають, куди йти, а це вже питання кожного. Нехтувати повітряну тривогу чи не нехтувати. Зрозуміло. Йдемо далі. Йдемо. Я до вас. Добрий день. Достучатися. Добрий день. Можете представитись? Марина Ярославівна, начальник відділу культури Новодністровської міської ради. Дуже приємно. Взаємно. Марина Ярославівна, ви можете нам розказати, які є потреби, які є нюанси, які є проблеми саме у людей, що потребують люди, що потребує, наприклад, громада Новодністровська. Да. Першочергово зараз пішов дуже сильний потік переселенців з різних міст. Харків, Миколаїв, Бровари, Київська область. Ми по можливості їх розселяємо, по можливості, якщо вони знайшли небайдужі люди, відкликнулись квартири. В музичній школі вони, якщо потрапляють в комендантську годину, то ми їх ложимо, вони ночують і на ранок вони прямують далі.
Також садочок «Радість». Там на даний час, напевно, 60-70 переселенців, які проживають постійно. На базі першої школи дівчатка небайдужі, а також переселенці долучаються і готують їжу. На сьогоднішній день ми годуємо, перша школа в рамках 180-200 переселенців, ми годуємо. То першочергове, що потребує громади, в підтримці якій в продуктовій. Нам треба людям допомагати засобами гігієни, продуктами харчування. Також ми забезпечуємо тероборону, яка на базі Новодністровська знаходиться, вона в Дністровському районі, але в нашому місті. Також є звернення щодо передових точок. Ми по можливості, якщо маємо можливість, ми формуємо буси, відправляємо туди. Ну, критично зараз бажано би було саме перше це продукти харчування, засоби гігієни. І якщо буде друга хвиля, то матраси, ліжка, подушки, одіяла, Вона буде, так. постіль. А скільки у вас людей взагалі зараз? Більше 1000 І з них скільки офіційно. дітей? В рамках до 400 чоловік дітей. Тобто це потрібно і дитяче їжа? Дитяче харчування, дитяча гігієна, памперси, суміші і також для дорослих. Ну, ми сьогодні вже трошки надали, але це треба, тому що 400 дітей це дуже багато. Ми дякуємо волонтерському центру РЕА, тому що вони вже другий раз надають нам допомогу, саме продуктову, саме те, що необхідно. Дуже вдячні. А що з ліками у вас? Ну, поки що аптеки вроді би поставляють, але да, поки що це не є, слава Богу, не відбувається на нашій території бойових дій, то поки що люди, які мають можливість, не підкуповують щось. Але, на жаль, є люди такі, які приїхали навіть без документів, і їх треба чимось годувати. Годувати. А продукти, це сьогодні воно надійшло, люди на протязі 2-3 днів з'їли, і вони знову хочуть їсти. А воно має свойство закінчуватися, як кажуть. Ну да. Речі не потрібні, а Речі продукти. потрібні. Речі також зараз будуть потрібні, тому що звертаються. Зараз ми підемо глянемо у зал, ви подивитесь, ми так само розгорнули там гуманітарну допомогу речову. Але в нас зимового багато залишається, йде весна, літо, дітки маленькі, взуття дитячі, також для і дорослих чоловіків, жінки по можливості. Зрозуміло. Поки що є, що є, як скажемо так. Коли пішла ця хвиля перша, на жаль, коли сталася війна, лютий, і масово небайдужі наші мешканці, вони почали зносити речі теплі. Зараз, на жаль, нічого такого. Це ваші мешканці? Це наші мешканці все зносили. Це не допомога, це Да. місні люди. Наші місцеві зносили, і що ми формували, відправляли хлопцям, а що залишалось, то вже отримували переселенці, вони собі вибирають. Ну, на жаль, нічого зараз такого весняного не приїжджало, і є потреба в цьому, бо люди звертаються. Зрозуміло. Це надана допомога внутрішньопереміщеним особам з 30 березня по сьогоднішній день, 7 квітня. Новодністровська громада щиро дякує компанії РЕА за надання гуманітарної допомоги на перший раз, так як ми з області її не отримували. Щира подяка від переселенців, від захисників та від тероборони. Слава Україні! Героям слава! Я хотів би показати ще Рідківську громаду. Там теж є приблизно 500 чимось людей, із них до 200 дітей. Значить, теж хотів би, щоб подивилися, як вони живуть, і нам покажуть, пояснять, що саме потребують. Так, їдемо. Приїхали в Рідківську громаду, а зараз трошки поспілкуємось з керівником і також з людьми. Це староста Рідківської громади. Можете представитися? Я Адамович Людмила Миколаївна, староста Старостинського округу, Рідківського Старостинського округу, Магальської ТГ.
Є, Просто коментарі якийсь. є Буча, є Ірпінь, є що ще? Маріуполь, Харків. Давай. Добрий день, як вас звуть? Добрий день, Євгенія. А скажіть, будь ласка, звідки ви прибули? Суми. З Суми, так? Да? А скільки ви вже тут знаходитесь? З 11 березня. З 11 березня. Ага, зрозумів. Проживаєте де саме тут? Ресторан Мілена. Ага. Валерія Іванівна. Ага, це у вас, так? Да? Дуже приємно. Зрозумів. Ви самі чи ще хтось з вами є? З дітьми. З дітьми? Двоє дітей. Двоє діток. Хлопчик і дівчинка? Дівчата. Дівчатка. Ага. Дівчинка і ще дівчинка. Ага, зрозумів, нехай буде здоров'я. Якась допомога потрібна, от що не вистачає? Дякую. Ми звертаємося до волонтерів щодо годування, а все інше, дякувати Вірі Іванівні, ми маємо. Ага, я зрозумів. Здравствуйте, я Махмутова Мила Азаровна с города Мариуполя. Вышла я из города Мариуполя 23 марта. Пешком мы пошли на блокпост, и оттуда нас уже вывезли, эвакуировали в Володарск. Ну, а потом мы уже попали в Запорожье, а Запорожье сюда. Угу. Люди здесь все очень хорошие, очень доброжелательные. Любая помощь, все, что нужно, все оказывается. Живем мы в Редкивской школе, тоже нас кормят, как бы обеспечивают жильем, вода горячая, все это есть, все удобства есть. Угу. Мы Кто-то очень там благодарны. с родственников остался? Да, остались. Кто? Остались. Тетя моя осталась с детьми. Но они живут не в самом Мариуполе, а возле там, Мариуполя. я понял. Ну, они планируют как-то оттуда выбираться или нет? Вообще планируют, но пока что сидят там. Ага. Есть свои обстоятельства, Ага, я почему они понял. там. А вы с кем? Я с мамой, с невесткой и с племянниками. Ага, я понял. Сколько вы километров пешком шли? Ну, пешком мы шли недолго, мы дошли до блокпоста, из города вышли, а там уже... Ага, и уже военные подвезли, да? подвезли, да, предложили помощь. Здравствуйте, мы с места Мариуполя. Я без слез просто не могу. Мы с места Мариуполя приехали сюда. Спасибо большое вам за помощь, за поддержку. У нас дочка розбомбили дім, вона осталася без життя. Також ви чекали з Маріуполя під обстрілом. Це дуже жахливо і неможливо його передати. Благодарим большое волонтерский центр РЭА за поддержку, за материальную поддержку, за то, что вы нам так помогаете. Слава Україні! Героям слава. Дякую. Дякуємо. Тут центр видачі допомоги постраждалим від дій агресії РФ. І наразі буде відбуватися видача допомоги. Тут знаходяться речі. Ну і далі зараз проведемо і все озвучимо. Добрий день. Ми розуміємо, питайте дівчат, що схотіли спитати. Тут видача саме продуктів, памперсів, я бачу у вас. Ні, тут у нас є, що групи продуктів, будь ласка. Ага. Бачу, тут є у вас. Навіть супові набори, ми м'ясо теж сортируємо, супові набори робимо. Теж там є це. Годуємо людей в школі. Угу. Є дитяче харчування, бачу. Є дитяче харчування, печиво, мело.
Люди потребують найбільше харчових продуктів, миючих засобів, хімія, пральний порошок, зубні щітки, крупи, ліки, я вже сказала, матраси, ліжка. Ну, усе, що може бути, фрукти, овочі, консерви рибні, консерви м'ясні, усе, що можете. Кажу, найбільше ліки, дуже добре би було харчові продукти. 620. 620 людей. 620 людей, 207 чи 210. Також є потрібна їжа для дітей. Харчування для дітей, памперси. А скажіть, будь ласка, ну а ви офіційно запрос в міську Я і давала в запрос в міську раду до пана Ковалюка. На жаль, мені відмовили. відмовили до це вода. Це вода. І вам пан як Ну, ще раз? особисто мені він поклав резолюцію на Ага, тобто на відмовили. лист і відправив. А лист офіційно у вас є, ви зможете показати лист, правда? Звичайно, так. Магальському міському голові до розгляду. Угу. І все. От, ми дали йому, а він відправив назад. І допомагають просто громадяни. Ну, звичайно, напевно, тим, хто в Чернівецькій області, ну якби це все люди, ви розумієте, вони теж живуть у будинках чи десь. Ми не маємо можливості такої надати всім загального притулку в одному приміщенні. Але ці люди так само потребують їжі, продуктів харчування, миючих засобів, ліків, води питної, звичайної, всього того, як всі звичайні люди. Люди виходять з грошей, в них грошей вже немає. Стати на роботу можливості також немає, тому що робочі місця обмежені і немає роботи такої. У нас і такий регіон, що не надто є робота десь. Якби були якісь підприємства чи ще щось, то напевно було б легше, але в нас такого немає. Да, і що робити? І людям дуже потрібна ця допомога. Дуже потрібна ця допомога. Тільки ви і допомагаєте. Да, я хочу сказати, що були якісь волонтери, що казали, ми виживаємо тільки за рахунок волонтерів. От я хочу сказати дякую, велике дякую волонтерському центру РЕА, всім, хто долучився, всій команді, яка працює. Це дійсно дуже потужна організація, які варті найбільшої похвали. Дуже вам дякую. Дякую. Давайте скажемо всі разом дякуємо. Все, дякую, до побачення. Все, дякую, побачення. Велике прохання усім небайдужим, хто може чимось допомогти, у кого є контакти якісь в Європі або тут також небайдужі люди. Долучайтеся любими можливостями. У кого є якісь контакти, надайте, сконтактуйте. Ми надамо всю інформацію, що ми реально діємо, що ми реально допомагаємо людям. Можемо надавати повний звіт, письменний, відеозвіт, все фіксуємо, все доводимо до публічної інформації для того, щоб кожен знали, що ми реально працюємо і намагаємось допомогти нашому народові для того, щоб він був забезпечений у такий складний час. Слава Україні! Слава. До 3.